5 років тому, 21 листопада 2013 року, почався Євромайдан. Сотні людей вийшли з мирним протестом на Майдан Незалежності. Експерти вважають, що більшість цілей Революції Гідності було досягнуто. Про те, чи так думають лучани, дізнаємося далі. Які очікування? Це був жах, і жах продовжується. Що я можу сказати ще? Звичайно, часть звершилась. Часть, можливо, треба і часу, і повищення, ну як сказати, російської, може бути, сознательності і чувства добра і желання допомогти стране, а не тільки самому собі. І я хотіла б пожелати, щоб здравий смисл і щоб вся наша молодіж, саме головне, не уезжала, а осталась и несла какую-то ответственность за то, что здесь они хотят бросить и уехать куда-то. Это очень плохо. Нужно что-то сделать и здесь. Украина это заслуговывает. Ні, нічого не здійснилось. Було багато надій, таке розчарування. Ну, якщо чесно, дуже мало пробуває в Україні і не можу спостерігати, не можу сказати. Ну, але здається, є якісь змінення краще, очевидні навіть. Думаю, ні. Якісь очікування, які були, і надії з тими хлопцями, мабуть, ми їх похоронили. Ні, нічого не змінилося, смикається, ні. Боже, цвітущу, багато щасливими людьми України. Що ж, ну, а чесно кажучи, можливо, це грубо буде сказано, але оце все, що там зверху зараз сидить, я б особисто знищила в два покоління назавжди. Можливо, вони не дають розвиватися Україні. Вони роблять нещасним український народ, де навіть, вибачте, плюнути, і воно те проросте. Це наша країна настільки багата, настільки гарна, настільки самодостатня, що оця вся братія просто заважає нам жити. Самих обичних, які потрібні для людей. Ну, по-перше, звісно, хорошу реформу в медицинській сфері, бо це стосується кожного. І дітей, і дорослих, і там повинні бути тільки професіонали, і свої причому. Як і всі, ви всі знаєте зміни, що нас, не знаю, нас поглинула така корупція, такий кошмар кругом. Ну, як кажуть, надія вмирає останнє. Ми хотілося б в кінці вже подолання корупції, тобто я бачу, що вона є. Глобальних на рахунок у всіх наших галузей життя. Нічого не змін ніяких. І не бачу поки що просвіту. Ну, щоб наказали тих би, які скоїли ці злочини. Видно було, а то тягнуть, і до сих пор нічого не ясно. Такі зміни, не знаєш. Революція Гідності назавжди змінила хід історії України. Ніщо не забуте, ніхто не забутий. Ми пам'ятаємо. Слава українській нації!